Всім привіт! В ефірі наша постійна програма «Це вас хвилює». І сьогодні до нас завітав у студію Юрій Євдокимов, який є дуже активним таким нашим членом суспільства і постійно організовує якусь активність в Корабельному районі, а також він є координатором проєкту «Ресурсний центр громадських ініціатив». Вітаю тебе, Юрію! Здравствуйте, Анна! Дуже рада, що ти завітав до нашої студії. І перше таке запитання. Я знаю, що ти дуже активно розпочав свою таку діяльність, почав змінювати наш Корабельний район на краще. І, можливо, ти нам щось розповісиш, наприклад, про День молоді. Я знаю, що ти дуже яскравий захід провів. Як він проходив, що було зроблено для цього заходу? Розкажи нам, відкрий такі таємниці. Ну, що можна сказати? День молодежи мы проводили в Корабельном районе 25 июня. Это было наше первое мероприятие, которое мы решили с коллегами из организации провести совместный праздник в Корабельном районе. Праздник организовывался при поддержке управления по делам детей, семьи и молодежи Николаевского городского совета, а также при активной поддержке администрации Корабельного района и депутата Корабельного района Натальи Горбенко. Ну, в принципе, по результатам праздника нам кажется, что все удачно прошло, поскольку были и музыкальные коллективы, были и танцевальные коллективы. У нас выступали и бабушка с внучкой, один из танцевальных коллективов, и также николаевские танцевальные коллективы, которые приняли участие в этом проведении мероприятия. Также к нам приезжали гости из города Киева, это музыкальный коллектив «Ласковые усы», ну и также наши местные музыкальные коллективы, а именно молодежные, которые решили принять участие, которые проявляют также активную позицию в нашем городе и которые хотят поделиться своим опытом, своими знаниями, своим хобби, так сказать, и своими увлечениями, то есть они доносят культуру до широких масс. И благодаря этому празднику у них появилась такая возможность, мы с ними поддерживаем контакты, поэтому планируем также их привлекать на День города Николаева, который будет проходить 9 сентября. Я думаю, что ты про це нам більш детальніше ще розповісиш. А скажи, будь ласка, ти казав, що до вас на це свято приїжджали такий гурт, як «Ласкаві вуса». Скажи, будь ласка, я знаю, що вони з Києва. Як їм сподобався Миколаїв? Чи вперше вони були в Миколаєві? Що їм запам'яталося? Можливо, ви якусь їм невеличку екскурсію зробили? Які їх враження від нашого міста? Ну, ребята этого музыкального коллектива очень позитивные люди. В Николаеве они, кстати, были не в первый раз. Они раз в месяц приблизительно приезжают в город Николаев своими выступлениями и выступают в различных клубах. На эту музыкальную группу нас вывела моя коллега Виктория Чистая, которая также является соорганизатором мероприятий культурных, которые проходят в городе Николаево. Вот благодаря ей мы попали на этот музыкальный коллектив, который пригласили и которые с удовольствием приехали в город Николаево. Мы с ними пообщались, они готовы к диалогу, готовы приезжать в Николаев, выступать, были бы только поводы. Дякую. А скажи ще таке питання в мене. Я знаю, що ти дуже багато різних заходів проводиш, і в мене до тебе питання, як до громадського діяча. З якими складностями ти постійно можеш зіштовхнутися, коли щось проводиш? Що заважає тобі, як громадському діячу, виконувати, робити якісь цікаві заходи в нашому місті? На самом деле, препятствия быть не может как таковых, поскольку были бы идеи, были бы люди, которые готовы это воплощать. И все препятствия в результате можно как-то преодолеть, как-то обойти и договориться для того, чтобы та идея, которая планируется, была реализована. Ну и в принципе основная, которая, ну, тяжесть, можно так сказать, в общественных кругах, это найти людей, которые заинтересованы именно воплощать эту идею, поскольку очень большая разветвленность направлений, и социальные проекты, и гуманитарные,
и всякие другие, и по очистке, и по урбанизации нашего города. Поэтому найти людей, которые заинтересованы в каком-то данном конкретном проекте, таком локальном и маленьком, который проводится в городе Николаеве, а именно в Корабельном районе, ну, бывает достаточно сложно. Но все-таки мы не отчаиваемся. Время от времени к нам добавляются новые люди, которые готовы проводить какие-то проекты, которые предлагают идеи инновационные в развитии как молодежной политики, так и развитии инфраструктурной сферы нашего города Николаева. Скажи, а які заходи чи проекти, якого спрямування найбільше ти любиш проводити? Я знаю, що ти дуже часто проводиш різні концерти у своєму районі. А що ще ти полюбляєш робити для мешканців нашого міста? Дуже цікавий вопрос. Ну, в першу чергу, это зависит от специализации той общественной организации, в которой я нахожусь, и прямыми обязанностями, так сказать, можно сказать, что общественная организация занимается правовым образованием города Николаева. Члены этой общественной организации ходят по школам, техническим училищам, университетам, рассказывают про права человека, доносят необходимость соблюдения этих прав, а также рассказывают про обязанности, которые есть у людей. З цього приводу мені також відомо, що ти проводив подібні заходи, такі лекції правові і в школах-інтернатах. Розкажи, можливо, трохи детальніше про це. Я знаю, що в тебе були не просто лекції, ти ще там дарував по завершенню цієї програми діткам подарунки. Розкажи про такий свій досвід також. Ну, це було не так уж і давно. Ну, був такий у нас опит. Проводили ми правові уроки в інтернатах і при помощи нашего друга организации из города Запорожья, Александра Кахая, у нас получилось сделать этим учреждениям подарки в виде витаминов, которые при поддержке заводов, которые изготовляют эти витамины, мы привезли в город Николаеве, и в двух школах-интернатах Корабельного района мы подарили эти витамины. А хто також допомагав у проведенні цього заходу? Я знаю, що, можливо, правоохоронні органи чи органи юстиції допомагали в організації. Щось таке можеш розповісти? Чи ви все самі робили? Нет, конечно, это был проделан большой труд, и было задействовано большое количество людей. Мы сотрудничали с правоохранительными органами, так как в городе Николаеве действует акция «Сделаем Украину кращую», и відповідальність починається з тебе. І в рамках этой акції був підписан меморандум з правоохранительними органами, і в взаємодействии з ними ми виїжджали в эти детские дома, они проводили свои лекции по защите прав человека, мы со своей стороны помогали им и вручали такие сладкі і полезні подарки. Це дуже корисний досвід, я так вважаю. А розкажи нам ще щось, будь ласка, про свою діяльність, можливо, про свою там студентську діяльність. Ти ще студент, правильно? Тобто, а де ти навчаєшся і наскільки воно в тебе переплітається з твоєю громадською діяльністю, можливо, з громадською організацією? Чому саме ти вибрав такий правовий напрям? Ну, учусь я в юридической академии Одесского филиала за правовой специализацией. Поэтому организация, в которой я состою, «Молодежь за права человека», ну, это в одно направление, за которым я учусь. Вообще в эту организацию привели меня студенты из нашей академии, это Парабей Нис Светлана. Благодаря ей я попал в эту организацию, и как-то так получилось, что мы первые пробные наши лекции, которые мы проводили в школе, потом пошло и поехало, и уже втянулся в эту организацию, и благодаря нашей главе мы продолжаем проводить такие мероприятия,
именно правовое образование в школах, различные концерты в парках и скверах, ну и по тем направлениям, которые выбирают члены нашей организации, которые интересны и полезны обществу. Як я розумію, ти в громадській діяльності з університету. Тобто до цього ти був активною такою людиною, чи ти просто навчався у школі, а потім, коли ти прийшов до університету, в тебе вже така розпочалася активна ще й громадська діяльність? Активність в школьні роки проявлялась, але вона не була такою обширною. Це були якісь місцеві самодіяльні кружки, театральные кружки и различные концерты, которые проходили именно в стенах нашей родной школы. Но вот когда уже непосредственно поступил в высшее учебное заведение, тогда уже начал общаться с представителями различных общественных организаций, появлялись какие-то новые дружеские отношения, новые интересы, и благодаря им я вступил в ряды общественников города Николаева. А що саме тебе спонукало до того, щоб стати таким громадським активістом? Можливо, ти дасиш якусь таку пораду для наших телеглядачів, хто зараз також дивиться з нами нашу програму. Це вас хвилює, і це дійсно нас усіх хвилює, тому що, на мою думку, чим більше активних людей, чим більше активних людей в нашому місті, тим краще наше місто буде розвиватися та ставати кращим. Тому, можливо, ти дасиш зараз якусь таку пораду, чи розповістиш також трохи свою власну історію, чому саме ти вирішив стати громадським діячем та змінювати наш Миколаїв на краще? Ну, такої поради немає. Возможно, є якийсь універсальний принцип, благодаря которому люди з якими-то амбіціями, желаннями, ідеями приходять в эту такую сферу деятельности, как общественная деятельность. Это люди, которые, ну, которые имеют идеи и которые желают воплотить их реальность. Поскольку иметь идею хорошо, но лучше, когда мы видим конечный результат того, что мы нарисовали у себя в голове, а именно в планах на будущее. И благодаря этим идеям наш город воплощается, благодаря людям, которые действительно хотят изменить окружающую среду своими хоть и маленькими какими-то шагами, но некоторые и действительно делают такие глобальные проекты, и неоцененные, получается, вносят лепту в развитие. Поэтому все это приводит к тому, что наша жизнь потихоньку, но изменяется к лучшему. Дякую за таку відповідь. А ти тільки-но заговорив про ідею. Я думаю, що усім миколаївцям також цікаво, як від ідеї, своєї власної ідеї, перейти до успіху, перейти вже до реалізації проєкту. Тому я думаю, що ти нам також, можливо, розповістиш, як з простої ідеї, наприклад, не знаю, в мене є ідея зробити свій двір кращим. Що для цього потрібно зробити? Які перші кроки, можливо, для цього потрібно зробити? Тому що я знаю ще, що я не даремно сказала про двір. Я знаю, що ти такий активний, молодий, та ще й займаєшся ОСМД. Тобто ОСББ, правильніше сказати. Тобто це в нас організація співвласників багатоповерхових будинків. Все вірно? Нічого не забула. Багатоквартирних будинків. Багатоквартирних будинків, так. І зараз ця хвиля створення ОСББ, вона дуже велика, і багато жителів нашого міста, і взагалі по всій Україні люди починають створювати більш активно ОСББ. Розкажи нам, будь ласка, про таку свою діяльність як голову ОСББ та про те, як, наприклад, простому активному жителю нашого міста зробити, наприклад, свій двір, свою будівлю кращою. Ну, є у мене такий маленький досвід в управлінні ОСББ, і як говорила ти, Аня, що стоїть тільки
чтобы зародилась идея. Потом в дальнейшем будут появляться люди, которые будут готовы помогать ее воплощать, будут находиться возможности для ее воплощения. Но эта идея у меня появилась буквально где-то в феврале месяце, когда мы сидели с моими друзьями в одном из заведений, и у нас появилась идея для того, чтобы что-то изменить в доме, в котором мы проживаем, нужно предпринять необходимые действия. И благодаря закону про особенности управления многоквартирными домами и благодаря закону про особливости управления мы загорелись той идеей и уже буквально в марте месяце провели первое собрание с жильцами, определились с формой управления, определились то, что дом, который находился в коммунальной собственности, мы берем на баланс жильцов. И где-то уже в марте месяце мы зарегистрировались как юридическое лицо, приняли дом на баланс, и буквально где-то уже месяца 4-5 мы находимся, так сказать, в свободном плавании. Независимо ни от ЖЭКов, ни от других коммунальных структур. Есть, конечно, свои тяжести в управлении домом, но благодаря сознательным жильцам получается решать все проблемы. У нас также сохранились хорошие отношения с нашим ЖЭКом. Мы регулярно консультируемся, они предоставляют нам необходимые услуги, помогают нам в управлении домом на первых порах для того, чтобы разобраться во всех тонкостях управления, поскольку содержать квартиру – это одно, содержать целый дом с двумя подъездами на 9 этажей и большим количеством людей – это совсем другая ответственность. И для того, чтобы учитывать все нюансы, мы пытаемся общаться и с департаментом жилищного фонда, и с нашим ЖЭКом, и у нас получились такие отношения, треугольник, который мы сохраняем и активно ведем беседы, встречаемся, консультируемся, получаем помощь необходимую нам. Ну, в принципе, все у нас достаточно таки хорошо. Тобто, взагалі, я, знаєш, вважала завжди, що головою ОСББ може бути така дуже така доросла людина, освічена. Я там вважала раніше, що голова ОСББ – це людина 35+. І ти просто, знаєш, так розриваєш усі шаблони тим, що ти такий юний і вже є головою ОСББ. Скажи, будь ласка, ну, не страшно це взагалі? Ну, изначально, когда только появилась эта идея, сначала были какие-то и упреки со стороны жильцов, но со временем, после месяцев общения, все-таки получилось переубедить их, и в конечном результате, как вы видите, правда восторжествовала, и они доверили управление многоквартирным домом именно мне. Также мы набрали персонал и бухгалтера, и людей, которые помогает обслуживать дом из жильцов нашего дома для того, чтобы оптимизировать растраты денежные, для того, чтобы как можно лучшее качество предоставлять услуги, поскольку человек, который проживает в этом доме, будет намного лучше заботиться о содержании и этого имущества, в котором он проживает. Также у нас появились жильцы, которые в ущерб своему времени, в ущерб каким-то своим финансовым возможностям занимаются и озеленением вокруг нашего дома. У нас появились такие, можно сказать, райские уголки. Поскольку... Тобто це відповідь вже на моє таке питання від ідеї зеленого двору до реалізації. Реалізація. Тому я хочу всім нашим активним жителям міста сказати, не бійтеся. Беріть ініціативу в свої руки та досягайте бажаємого. Тому, якщо ви хочете зробити свій двір краще, якщо у вас є ваша команда, наприклад, сусіди, які також хочуть жити в більш красивому дворі, більш озелененому, також їх беріть з собою, таку вірну команду, та робіть свій власний двір, своє подвір'я кращим. І я думаю, що Юрій є в цьому дійсно прикладом, тому що він вирішив не просто свій двір зробити кращим, але і двір, і весь свій багатоквартирний будинок.
будинок. Тому молодим людям я також раджу, якщо у вас є ініціатива, є сили в собі, ви можете також, за прикладом Юрія, за його порадами скористатися та зробити свій дім дійсно вже такою відділеною структурою від наших ЖЕКів та бути головою ОСББ. А зараз я хотіла би перейти вже до наступного такого питання. Я думаю, що воно буде цікавим дуже молоді. Я знаю, що ти робиш в Корабельному районі дуже багато справ не тільки для усіх жителів, і для жителів своєї такої громади невеликої, свого дому, своєї будівлі, двору, але й для усіх загалом, особливо для молоді. В тебе, ти мені казав, є декілька ідей. Наприклад, я так розповім, таємниця, можливо, це таємниця, тому що я думаю, що Юрій нам вперше по телебаченню про це розкаже трохи. В тебе є ідея зробити молодіжний центр в Корабельному районі. Розкажи трохи про це. Які перші кроки ти робив у цьому напрямку? Що тебе спонукало до того, щоб зробити цей молодіжний центр? І розкажи трохи про реалізацію цього проєкту. На якому ти зараз етапі? Ну, возможно, молодежный центр – это и не совсем такое название, которое соответствовало бы этому месту, но есть идея для того, чтобы создать место, куда молодежь сможет приходить, проводить свой досуг, объединяться, создавать какие-то идеи, проводить, в общем, с пользой время. Поэтому, собственно, вы и решили, да, сделать такой центр? Для того, чтобы с пользой проводила наша молодежь время. І дійсно це так. Я думаю, що молоді дуже корисний був би молодіжний центр для того, щоб вони збиралися у районі. Їм не потрібно буде їхати. Я знаю, що дійсно в Корабельному районі є така проблема, що не вистачає місць для того, щоб молодь могла збиратися. Дуже добре, що там вже відкрилась така велика спортивний такий майданчик, там є дуже класний басейн, там є, в принципі, така цікава інфраструктура, і молодіжний центр, можливо, в перспективі, в якому з'явиться антикафе, якесь креативне, буде також розвивати цей район і допомагати молоді. А я хотіла би ще трохи поговорити про День міста, тому що День міста починається вже ось-ось. Це вже дуже скоро буде День міста, і по всьому нашому Миколаєву вже з 3 вересня розпочинається така, можна сказати, не святкування ще, але вже розпочинається тиждень міського розвитку. І мені цікаво, що саме до Дня міста буде проходити в Корабельному районі, що ти плануєш, ти трохи вже почав нам говорити про це, що це буде проходити 9 вересня. Розкажи, будь ласка, всім нашим жителям, всім нашим телеглядачам і запроси їх на свято. Да, с удовольствием я бы хотел пригласить жителей и города Николаева, и в особенности жителей Корабельного района 9 сентября в 7 часов вечера, но по адресу проспект Богоявленский, 301, 321. Это перед ДК «Металлургов» возле Водолея. Будут проходить концерты при участии музыкальных и танцевальных коллективов. Поэтому все желающие, как молодежь, так и семьи с детьми, приходите, пожалуйста. Мы попытаемся наполнить этот концерт очень интересными вещами, такие как у нас будут и музыкальные коллективы, у нас будут и фаер-шоу, поэтому обязательно приходите для того, чтобы весело провести время и отпраздновать наступающий день города. Тому, друзі, ми всіх вас чекаємо на День міста, також не тільки в центрі, а й у Корабельному районі 9 вересня. А я бажаю всім дійсно гарних свят, гарних вихідних днів, тому що сьогодні п'ятниця. І я дуже рада, що Юрій сьогодні до нас завітав, він поділився своїм власним досвідом. А я вам всім, любі телеглядачі, бажаю чудового святкування Дня міста і до зустрічі щоп'ятниці у нашій постійній програмі «Це вас хвилює». Поговоримо про щось цікавеньке.